горіле сміттєзвалище стартував опалювальний сезон та поповнення в ведмежому притулку. Про це й не лише говоримо за мить. Вітаємо вас! Горіло сміття. Пожежа виникла сьогодні на закритому львівському міському полігоні відходів у Грибовичах. Загорання на сміттєзвалищі виявили за допомогою встановлених там після закриття відеокамер і термографів, підімкнених до Центру безпеки міста. Повідомлення про пожежу надійшло о 12:45. Про інцидент відразу ж поінформували відповідні служби. На місце події виїхали 4 одиниці техніки та 20 рятувальників. У 13:50 пожежу локалізували, а о 14:20 ліквідували. Горіло сміття на площі близько 50 м², повідомили в ДСНС у Львівській області. А зараз про небезпечний шлях. На Львівщині потріскала автомобільна дорога, що з'єднує Трускавець і Дрогобич. Це сталося після нещодавнього обвалу карстових пустот. Наразі тріщини залили білою фарбою, аби поспостерігати за динамікою, кажуть спеціалісти. Відомо також, що дорогу можуть взагалі закрити для руху транспорту, але поки ж вона функціонує. Однак з обмеженнями на великогабаритні і вантажні автівки. Окреме рішення про заборону руху там транспорту має винести комісія з питань надзвичайних ситуацій. Також фахівці вивчають можливість розробити план альтернативної дороги до Трускавця. Нагадаю, 30 вересня внаслідок нічного землетрусу поблизу Трускавця утворилося велетенське провалля 200 метрів у діаметрі та заглибшки із 7-поверховий будинок. Рух автомобілів не припинено, єдине обмежено рух великотонажного транспорту, тому що ми, звичайно, мусимо перестрахуватися. В подальшому ми просимо кошти з Державного резервного фонду на відновлення двох об'їзних доріг, якщо буде потреба переносити основну. Жертви отруєних грибів. Двоє госпіталізованих через отруєння блідою поганкою цієї ночі померли у Львівській обласній клінічній лікарні. Це 59-річний чоловік з Радехівського району та 73-річна жінка з Жидачівського району. Також напередодні в лікарню потрапила сім'я зі Львова. Жінка в реанімації, чоловік в гастроентерології, а дитину госпіталізували в Західноукраїнський медичний центр. За результатами клінічних аналізів вони також отруїлися грибами. Станом на сьогодні в лікарні перебуває 6 людей з підозрою на отруєння блідою поганкою, 4 хворих в реанімації та 2 у відділенні гастроентерології. А Львівський перинатальний центр активно відновлюють. Зараз на об'єкті тривають оздоблювальні роботи на адміністративному та діагностичному корпусах, які будуть в одній будівлі. Цьогоріч на реконструкцію обласного медичного центру із державного бюджету виділили 45 мільйонів гривень та 25 мільйонів надала обласна рада. За словами чиновників, відновлювальні роботи повинні закінчитися в листопаді цього року. Нагадаю, у Львівському перинатальному центрі реконструкцію розпочали ще в 2013-му. Там демонтували все обладнання, і з того часу майже 450 осіб залишилися без робочих місць та були відправлені у вимушений простій з виплатою 2/3 посадового окладу. Планувалося, що реконструкція триватиме до кінця 2014 року, але через брак фінансування роботи тривають досі. Нам сьогодні є необхідність врахувати те, що ми маємо частину медичного обладнання, яке колись функціонувало на базі перинатального центру і було законсервовано. Проведена інвентаризація цього обладнання, і більша частина його буде використана далі в процесі роботи. І є ряд обладнання, яке необхідне вже, скажімо, з вимогою новітніх технологій і новітніх методів лікування. Відповідно, ми сьогодні оголосили тендер на очікувану вартість на закупівлю такого обладнання і ведемо переговори, в тому числі з Кабінетом міністрів, про те, щоб виділити додаткову суму в розмірі 50 мільйонів для забезпечення закупівлі такого медичного обладнання. Львів на 100% готовий до опалювального сезону. Сьогодні міський голова підписав розпорядження про подачу тепла до всіх споживачів міста. Опалення увімкнуть у зв'язку з пониженням температури, тому до кінця дня всі мешканці повинні отримати тепло в свої домівки. Всі служби, які забезпечують подачу тепла в будинки, почали активно працювати з самого ранку. Ще напередодні опалення отримали всі садочки та лікарні міста, а також і більшість шкіл. До слова, Львів Теплоенерго запевняє, до зимового сезону готові в повному обсязі. На Львівській ТЕЦ-1 вже увімкнули нещодавно відремонтовані котли та турбогенератори. Завдяки такій модернізації ТЕЦ Львів має найменші втрати тепла серед міст в Україні.
було прийнято рішення від сьогоднішнього дня розпочати в місті опалювальний сезон, тому що температура понижується і треба в першу чергу думати про здоров'я людей. Ви, напевно, пригадуєте, коли ми раніше приїжджали сюди на ТЕЦ-1, тут дуже важко було говорити біля тих котлів, тому що стояв дуже великий гул і шум. То за останні роки ми значно вклали кошти в модернізацію котлів. Котли в більшості автоматизовані. Непрохані гості або як зосередитися на навчанні, під час якого дошкуляють паразити. Учениця однієї зі шкіл Львова та її мама розповіли нам про проблеми фактично всього класу, але побажали залишитися анонімами. Чому? Дивіться далі. Це середня загальноосвітня школа номер 34. Саме тут навчається дівчинка із небанальними скаргами. Мене пече голова, чухається. Чухається часто. Це відео відзняли батьки школярки. Мама оглядає шкіру голови доньки, на якій вже 11 разів виводила воші. З березня місяця в нашій 34-й школі постійно воші. Кожного тижня я вивожу воші. Кожного тижня. От зверніть увагу, будь ласка, від тих пшикалок подивіться, яка червона голова. Ось. Можливо, видно, можливо, не видно. Ось тут біла, ось тут яке червоне. В школі виправдовуються. Дитячі голови на педикульоз перевіряють раз на чверть. І цього року шкільна медсестра нічого підозрілого не виявила. При виявленні педикульозу я дітей направляю в дезінфікуючий відділ. Бували минулого року, того року я не знайшла. Проблему гігієни обговорювали і на батьківських зборах. Існує педикульоз в школах. І в школі конкретно. Безперечно, що є, бо це все залежить від сімей. Якщо є неблагополучні сім'ї, а якщо неблагополучні сім'ї, там санітарно-гігієнічна обстановка не дуже добра, ну але діти приходять до школи і приносять оцю так звану паразитарну хворобу. У відеозверненні жінка запевняє, проблема залежить від приміщень, де їх діти перебувають багато часу. Практично всі так само, хто 10 раз виводив, хто 11, хто 12. І всіх так само діти мають щотижня воші. Про шкільну проблему знають і у батьківському комітеті області. Активісти певні, одна медсестра не в змозі оглянути усіх дітей. Проблема в очі у нас, на жаль, в навчальних закладах, в школах, в садочках. Вона замовчується, але вона дуже гостро стоїть. У нас тільки одна медсестра на всю школу, їй дуже важко перевірити. Вона поки починає в одному класі перевіряти, в другому вже завелися, інкубаційний період прийшов. Я думаю, що треба залучити волонтерів. Воші передаються від людини до людини при безпосередньому контакті або через одяг, головні убори, предмети побуту чи грабінець. Тому, аби уникнути цькування чи насмішок, обережними закликають бути і психологи. Це не є жодною відповідальністю дитини, це халепа, яка з нею трапилася. Оскільки людина істота соціальна, то для неї оцінковий страх, так званий, це є дуже-дуже суттєвий страх. І якщо інші починають над тобою насміхатися, зневажати або ображати, це одна з найпотужніших травм для особистості. Тепер у школах міста має відбутися профілактична бесіда та позаплановий огляд дітей. Ірина Кочмарик, новини. На Львівщині триває осінній призов на військову службу. Перші строковики вже поїхали до військових частин. За час осіннього призову Львівська область набрала до війська 635 юнаків. Нагадаємо, до лав Збройних сил України призивають чоловіків віком від 20 до 27 років. На час служби за ними зберігається місце праці і заробітна плата. Василю цьогоріч виповнилося 20. Відразу прийшла повістка. До армії хлопець хоче, хоч і не планує будувати військову кар'єру. Хоча піти подивитися, як то відчутися на собі, подивитися, як воно все буде відбуватися, той свій процес. Перше всього дисципліни, якийсь певний режим з того всього взяти. Кожного майбутнього військовослужбовця оглянули у районних медичних закладах. Та перед відправкою до війська усі мають пройти контрольний медогляд вже у Львові. Є наказ міністра оборони 402. Згідно цього наказу 402 відбирається. В армії повинні йти здорові, і тільки здорові. Через що проводиться спочатку районні комісії, потім на обласному збірному проводиться контрольний огляд. Тарас вже пройшов більшість лікарів. Розповідає, завжди мріяв стати військовим, а служити планує в десантних військах. Півтора року відслужу, потім буду рік відслужу, буду подавати на
Ну, ніби як на військовослужбовця, я ще точніше не знаю, як там буде проходити той весь процес. Але так, в загальному, хочу стати, зробити воєнну кар'єру. Там буде учебка 2-3 місяці, потім на стрийсько-наукову 80-ту десантну бригаду. За час осіннього призову до війська на Львівщині набрали 635 юнаків. Усі їх розподілять по різних військових частинах. Планується відправити юнаків в Національну гвардію, в десантні війська і до Збройних сил України. Юнаки, котрі призиваються на строкову військову службу, в зону АТО відправлятися не будуть. Для юнаків з вищою освітою служба в армії триватиме рік, а от тим, хто вищої освіти не має, служити доведеться 1,5 роки. Олена Данило, Назар Петуляк, новини. Поповнення в притулку для ведмедів. Сьогодні із одного львівського ресторану забрали ведмедицю Машу, яка жила там більше 15 років. Зоозахисники кажуть, попри не найгірші умови, стан ведмедиці далекий від ідеального. Проблеми із зубами, недостатньо розвинуті м'язи та ожиріння – це не повний список недуг тварини. Тож реабілітуватимуть її в ведмежому притулку неподалік Львова. Тут на неї вже чекає комфортний вольєр із басейном та іграшками, а також сусідські. З 5 ведмедями. Також для Маші складуть спеціальний раціон, аби її життєві показники прийшли в норму. Та ось як швидко звикне тварина до нової домівки, поки ніхто не може спрогнозувати. Це залежить від ведмедя. Кожного разу так просто точно сказати не можна. Інколи ведмідь дуже наляканий і з високою стереотипією, а за години звикає до нового вольєру. Інколи ведмідь спокійний, а йому він потребує тижнів, щоб звикнути. Але це все одно це питання днів і тижнів, не більше. Більше подробиць про Машу та її нових сусідів розповімо вже у наступному випуску новин. А наразі на цьому у нас все. Більше інформації на інтернет-порталі львів.тв. Я ж прощаюся з вами до 20:30, тоді підсумуємо інформаційний день. Всіх гараздів! Одяг ведучих від торгової марки «Ролада».